Всім розписана дата, хто коли сяде. Хто вгадає, той герой справжній, що буде знати, коли сяде Янукович і його банда. Це все люди приносять там. Приносять сосиски, якщо немає сосисок, приносять консерви, м'ясні тушонки, додаємо зразу. Ну, бажано вибираємо таке меню, щоб це було дуже швидко. За два тижні запитання з імбирем, з лимоном, з медом. Все для того, щоб люди не хворіли, були здорові і з гарним настроєм. Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях. Чистими помислами, твердими кроками. Всім, хто на Майдані, всім, хто прийшов, всі будуть насолоджуватися цим тортом. Хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишає. Теплую одежду мужскую, обувь больших размеров, носки, стельки. Носки очень нужны. Очень нужны перчатки. Перчаток вообще никогда не хватает. Брат на брата не скаже слово. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Я просто тільки вчора приїхав вечором, я на Майдані був із 6 годин вечора і ніч не спав сьогодні, продовжую працювати, виснажений дуже, ну, Майдан зі мною. Різкими зломами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі. Люди закріплені червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що. Наша сила найперше в Бозі, щоб вистояти, щоб дійти до перемоги, ту, за яку всі тут люди змагаються, дуже необхідно також кріпити духовні сили. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими. Власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо. Ми будемо зараз відстоювати наш український дух, нашу честь і не дамо сволоті знову нас повести до Росії. Вітри мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай, перемоги у смертей боротьбі. Вітри мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай, перемоги у смертей боротьбі. Слава Україні! Yeah!